Ми повертаємося до нашої ранкової студії. Знаєте, ми так плавно переїхали від кондитерської справи, від СММ і правильно куди в бізнес. Можна це все ж поєднати, правильно? Тому запросили до нас сьогодні Вадима Щічко, засновника мережі «Оптика First». Наразі налічує по всій Україні 248 магазинів, найбільш розгалужена в країні. Доброго ранку. Да, привіт. Ви такий молодий? А у вас вже 248 відділень. Мені 34, я вже не молодой. Ого! Ну і не 248, так? Давайте почнемо з того, що взагалі так, одразу викликає в голові такий бум, вау, як 248 саме таких салонів. І як ми знаємо, що ви є засновником, але не власником. Чому такий вибір і як взагалі прийшла ідея створити таку мережу? Ну, изначально была идея сделать классическую франшизу, но она у меня не пошла, и мне ее было сложно продавать, и никто ее не покупал. Для того, чтобы развиться дальше, и я считаю, что лучше иметь 50% от 500 магазинов, да, чем, там, не знаю, 100% от 100. Mm-hmm. И я пошел в пассивную франшизу, сделал предложение, протестил его, работает и запустил. І по сей день успішно ми працюємо з інвесторами. А пам'ятаєте перший день саме запуску? Так, да, звісно. Що це було? Які у вас емоції? Можливо, щось було страшно, можливо, ні. В перший день було дуже страшно, коли я перший магазин відкривав, було дуже страшно починати, взагалі придумати, чим займатися далі, що зробити. Да? І, скоріше всього, десь місяця 2-3 я так сумнівався, робити, не робити. Ну, вирішили зробити. А чому саме офтальмологія? Ну, я с 20 лет занимаюсь офтальмологией, получилось так, по судьбе успешной жизни, можно так сказать, и занимался офтальмологией. Есть три медицинских клиники по лечению зрения, и я принял тогда решение, что для того, чтобы стать успешным, нужно заниматься одним делом. И тогда, на тот момент, решение было заниматься все, что связано со зрением. И оптика, офтальмология, то бишь, это все единое целое. А дивіться, от ви кажете, що ви були якби пов'язані з цією сферою на початку як лікар, тобто я розумію, правильно? Освіта? Ні, як руководитель, який займався відкриттям першої клініки. Ага. А ось ви саме коли відкривали ці клініки, ви кажете, що якби ви є засновником, а не власником. Тобто у вас є однодумці? В клініці я власник, в оптиках я засновник. Є 10 оптик, де я власник. Ми відкрили, перевірили, протестили і далі почали працювати по франшизі. А от саме інвестори у вас є? Да, конечно. А скажіть, будь ласка, яка кількість, якщо ми можемо сказати, і як ви прийшли до того, що, знаєте, ну, часто в роботі, коли ти не один, то складніше знайти ось цю золоту середину поглядів, саме домовленостей. Як ви до цього прийшли? Ну, здесь ситуація така, це пасивна франшиза, і є умови. Инвестора, если не устраивает, то он работает. Если условия не устраивают, тогда мы с ним просто не подписываем договор, мы с ним не работаем. Поэтому есть договор, на котором есть прописаны четкие каждые условия, и задача инвестора и моя не нарушать условия наших договоренностей, которые мы перенесли на, там, на документ. Ну, от у вас є франшиза у 92 містах України. Ось, хто ці люди? Наприкінець года в 150. Вже 150? Ого, на кінець року це вже буде. Ну, приблизно через 2-3 тижні. Ого, тобто перед новим роком. Так швидко відкривається салон? Ну, на сьогоднішній день вже більше, ніж 92, але під кінець року вже буде 150. Тобто закрили такий гештальт в цьому році і прямуємо в наступний. Ну, ми пішли, починали розвиття з маленьких городів для того, щоб населенню, у яких нет можливості отримати качественну допомогу, да, купити качественні очки, перевірити, зробити діагностику зрення, у них просто банально не було, де це зробити. Тому ми почали розвиватися з маленьких городів і сегмент середній, середній мінус. Потому что эта ниша была не заполнена, и мы в нее пошли. И люди теперь имеют возможность в любом ПГТ пойти там, в оптику, проверить диагностику зрения бесплатно и выбрать себе по сегменту, цена, там, по цене любые очки, какие они хотят. Знаєте, ви зараз от кажете дуже класний момент, що маленькі міста ви захопили. І захоплює те, що ви молодий, але вже маєте такий успіх. І просто чому ви саме, що наштовхнуло? Можливо, це якась історія дитяча? Можливо, ви просто побачили когось і вирішили таким чином допомогти? Чому ви вирішили саме зайнятися цим? Просто, ну, іменно оптикою зайнятися, я говорив, чому. Тому що ізначально вийшла життєва ситуація. Ну, саме з маленьких міст чому? Тому що сегмент середній, середній мінус.
В крупных городах есть у нас сеть крупная, которая средний плюс, премиум сегмент. Она покрывает как бы максимально ценовую политику этого окружения, да, которое есть. В среднем сегменте были одиночные оптики, то бишь одиночные ФОПы, которые там по сей день всю жизнь открылись, и они там работают. То бишь дальше они не развиваются. И когда мы начали развиваться в маленьких городах, мы начали их стимулировать, тоже делать ремонты, красить какие-то фасады, покупать оборудование. Но в тех оптиках на данный момент у них даже не было банального оборудования сделать диагностику зрения. И люди приезжали в поликлиники, там на стене проверяли. А самая банальная штука, когда пенсионеры или те же самые молодые люди приезжают в ПГТ там, на воскресенье на рынок, как у них там в субботу или воскресенье, да, там дни, рыночные дни, и покупают эти очки с газеты. То бишь есть готовые очки, они их покупают, берут газетку и читают, и понимают, вижу, не вижу. Ну, как бы я старался сделать так, чтобы они от этого ушли, сделали нормальную диагностику зрения и подобрали под свой ценовой сегмент себе правую линзу. От ми говорили про інвесторів, про те, що є якісь певні домовленості. Які переваги мають ваші інвестори? Это пассивная инвестиция, то бишь инвесторы... А можете пояснить, что такое пассивная инвестиция? Классическая франшиза – это когда инвестор сам покупает себе работу. То бишь у человека есть финансы, он находит франшизу классическую, он покупает и сам становится за прилавок и продает этот кусок мяса, который он продает. Здесь же занимается всем управляющая компания, инвестор просто наблюдает. А ось на вашу думку, все ж таки взлет і зріст вашої роботи, саме те, що ви відкриваєте постійно, навіть в умовах карантину, свої ось такі магазини, що це? Які це фактори на це впливають? В первую очередь это есть карантин, потому что... Навіть карантин пішов на користь? Все пошли заниматься онлайн, все перейшли повністю на Zoom, всю роботу, і нагрузка на зрение пошла в два рази більше, а то і в три рази більше. Плюс ми відкриваємося в крупных городах, в каждом районе, в маленьком городе открываемся в центре. И если это маленький город, то недалеко к магазину прийти и купить линзы. Если это крупный город, то там девочки, кто носит контактные линзы, да, то есть они могут спуститься, купить себе раствор, контактную линзу прямо в этой оптике, которая в этом доме. Не нужно им думать, как поехать, добраться, особенно в Киеве, с пробками. Тобто це можна сказати, що це навіть якась ваша особливість, те, що ви даєте послуги і можливість виправити... Быстро їх получить, да. Коли бізнес стає великим, ну, майже 150 місць, да, це ж іде, якби машина вже величезна, мають бути якісь певні правила. Чи є у вас якісь певні правила роботи і які вони? Правила роботи з інвесторами – це модель win-win. Я її вважаю, вона завжди буде успішною. Тобто 50 на 50. Ага. Тобто 50 на 50. Когда ми починаємо забирати себе якусь більшу долю, або інвестор забирає себе долю, кожен вважає себе ущемленим. Є модель 50 на 50, і я вважаю, вона найбільш успішна, ця модель, її можна навіть масштабувати і проєктувати на будь-який бізнес, який є. І це вигідно зараз для вас і для ваших інвесторів? Звісно, вигідно. Інвестор наблюдает и получает пассивный доход. Я занимаюсь развитием, открытием и получаю пассивный доход в будущем после окупаемости с количества магазинов. Дуже цікава просто модель. Ось, ну, ми, можливо, в нашій ранковій студії про таку ще не чули, коли говорили про бізнес. А на які моменти ще ви порадили звернути увагу тим, хто зараз нас бачить? Ну, от є яскравий приклад того, що взяли таку модель, почали працювати і маємо результат. На що ще слід звернути увагу тим, хто розпочинає свій бізнес? Коли вони будуть строїти свою модель і будуть масштабувати її, необхідно звернути увагу на управляючу компанію, на офіс. Потому что при большой скорости теряется сильно качество, и валится офис, он не успевает просто управлять, следить и контролировать за всеми магазинами. Поэтому приходится, необходимо обращать внимание на параллельно на рост сети и на рост управляющей компании, на рост офиса, чтобы он смог справиться с такой мощью, которая... приходится, которую я им даю, можно так сказать. Потому что когда приходит HR-отдел утром на работу, обновляет там таблицу по открытию магазинов, они говорят, капец, 12 часов прошло, уже плюс 2 добавило за ночь. Я ж так само. И они немножко сходят с ума. Як би міста, а тут вже 150. Ось у вас окуляри. Яким чином і де вони виробляються, окуляри власних брендів? Собственные очки делаются в Китае.
Но Китай Китаю рознь. Это на фабрике, на хорошей фабрике. И мы в Китае делаем средний минус, ближе к народу. В основном большую часть товарных позиций мы покупаем в Украине у дистрибьюторов. Это где-то со всей сети 80% мы покупаем в Украине. А тобто тільки 20 йде Китай, правильно? 20 йде Китай, да, для сегмента средний-средний мінус, щоб ми могли закрити там бабушек, дедушек, от іменно то, що ми можемо собі дозволити привезти і дати їм по більш низькій ціні для того, щоб конкурувати, можна сказати, з ринками, там, з очками на ринках, вот так вот. А ви знаєте, ну, я просто, якщо чесно, ми тут зараз власним сидимо, переглядаємося, просто враховуючи всю цю інформацію, вона трішки не вкладається в голові, тому що HR прийшло, не додалося роботи. А скільки часу займає ваша саморобота? Ви взагалі спите, чи якось роботи? Так, да, по 4 часа. По 4 години? Раніше спав 8, це десь год назад, потім перейшов на 6, не успівав, зараз 4. Ну, 4-6, і це здоровий сон, нормально. Ага. У вас троє дітей, знаю, що вистачає часу на дітей ще? Звісно, ні. Ну, тут вже приходиться вибирати. Ага. На старті не буде, в будущем, понятне діло, хочеться більше уділяти сім'ї і дітям. А плануєте далі? Там, можливо, десь відхилитися від цього і просто дітям приділяти час? Так, звісно. Задача, як багатьом інвесторам і люди, які питаються масштабувати свій бізнес, я завжди говорю, що фінанси привлечь в сьогоднішнє время не дуже складно. Тобто можна подумати, зробити бізнес-модель, привлечь інвестиції. Сложно їх вернути. То бишь, многие, когда инвестируют в бизнес, они думают, ага, проинвестировал все, и он сидит, ждет. Но они не понимают, сколько приходится операционных моментов переживать в управляющей компании для того, чтобы с нуля открыть этот магазин, развить его в этом городе или в этом районе, влить в него рекламу, заставить людей работать, нанять персонал, его обучить. То есть есть очень много таких геморройных моментов, без которых просто это работать не будет. Но те люди, которые не поглощаются в операционку, они их не видят, и у них складывается немножко иное мнение о любом бизнесе. Когда человек варится в операционке, он знает все эти моменты. Поэтому изначально важно на старте определить четкие условия, чтобы тебя никто не трогал, потому что я говорю, если я вам буду на каждый вас зов делать вам ответ, то, к сожалению, у меня не будет времени заниматься работой и развиваться. А ось дивіться, якщо ми зараз говоримо про бізнес, про модель бізнесу, і ви вже даєте трохи поради, з чого розпочати, давайте розпочнемо поступово, тобто як обрати свій вектор, в якому рухатися, і що поступово робити, щоб потім прийти до 4-годинного сна, але до втілення своїх бажань. Если это существующий бизнес, то нужно понимать, не нужно изобретать велосипед. Если у человека он работает 10 лет, и он видит, что все круто, все классно, то просто нужно продумать, как его масштабировать. Есть собственный офис, который занимается управлением. Мы просто берем параллельно, развиваем офис, привлекаем инвестиции на такую же модель, которая есть, просто даем условия инвестору более выгодные и начинаем привлекать инвестиции и пробуем. То есть тут в любом случае нужно пробовать, по-другому никак. От ви кажете про інвестиції і про людей, які інвестують. Хто ці люди? Чи може я, наприклад, як ведучий, потім сказати, ай, завтра я не виходжу на ефір, вкладаюся? Це совершенно різні люди. Це від студентів до успішних бізнесменів. Навіть від студентів. Да, студенти навіть намагаються робити такі колаборації між собою, роблять договори займу, скидаються там вкладчину по 5 тисяч і відкривають там один магазин. Ух ти! Да, є інвестори, які відкривають один, він працює, перевіряє мене, якщо все успішно, то ми розвиваємося до 15-20 магазинов на протяжении года. А тобто, наприклад, у мене трішки зараз когнитивний дисонанс в голові. Ви даєте приміщення, а вже купають... Ми повністю все робимо під ключ. Ми самі знаходимо приміщення. Ага. Ми знайшли приміщення, інвестору предложили. От ми відкриваємося тут. Задача інвестора... Тобто, в будь-якому випадку, у мене є опит, є там свої метрики, по яким ми вибираємо цю локацію. Коли інвестор мені говорить, ні, ця локація не цікава, я можу його зрозуміти, може там з якихось особистих соображень або там побуджень, да, він не хоче відкриватися в цьому місті. Але коли інвестор мені говорить, то бишь, я вважаю, що тут воно працювати не буде, не маючи тої метрики, яку я отримав, я цього не розумію. Тому я звик ставити інвестора, можна сказати, так банально, перед фактом, але інвестор вправе відказати, подобається йому чи не подобається. Тобто ми відкриваємо, ми знаходимо локацію, и мы полностью под эту локацию открываем магазин под ключ, набираем персонал, обучаем его, запускаем, то есть рекламу запускаем. То есть полностью магазин работает.
Це так, знаєте, якось настільки казково звучить, і просто дивує те, що це дійсно працює. Тобто просто потрібно знайти свого інвестора, так, і знайти з ним спільну мову, як я розумію. Да, і були навіть інвестори, к сожалению, которым мені приходилось відказувати, тому що вони брали, вони хотіли взяти кредит в банке, і я вважаю, що коли ми відкриваємо на останні гроші, то, к сожалению, ми з цим магазином можемо якийсь отримати факап. И для того, чтобы его избежать, то лучше как бы отказывать. Возможно, я не прав, но это, опять-таки, это мое мнение, и в любом случае его принимаю я. А от які переваги матимуть ваші інвестори? Ми зрозуміли, що ви робите під ключем, можливо, ще, знаєте, є ряд додаткових функцій, які вони отримують як додаток. Ну, они наблюдают за управлением своего магазина, и то, что они получают функцию дополнительную, это сеть большая, и когда мы открываемся в том или ином городе, нас уже знают. То есть сеть земьям, яка вже попередньо дає гарантію, що це буде прибутково. Вот даже мы в Польше в ноябре открыли два магазина. Вже і за межами України. Да, в Варшаве мы открыли два магазина, но я их открыл за свои деньги, чтобы проверить, работает ли эта модель там. И мы открыли эти магазины, приходят люди, говорят, да, мы знали, мы видели во Львове вас, вы открыли здесь, мы пришли к вам. Вау. Потому что в Польше работает, ну, я думаю, что уже больше миллиона, возможно, даже больше наших граждан, и поэтому большинство людей приходят именно наши сейчас. Круто. Я ще хочу повернутися до одного запитання. От ми говорили про інвесторів і те, що ви відмовляєте. Відповідно, у вас є якісь певні критерії, що ви цінуєте в людях? Ось, коли ну, критерій був той, що я вважаю, коли інвестор буде інвестувати на останні гроші, є можливість їх потеряти. Потому что это в любом случае операционный бизнес, и есть вероятность того, что этот магазин в этом месте не заработает. Нам придется его переносить или в худшем случае вообще закрыть. Это риски, и тоже нужно это понимать. И когда инвестор инвестирует, он тоже рискует, как и я рискую, когда беру его инвестиции для того, чтобы вернуть ему и приумножить его деньги. А от яка складність може бути? Ви вже якби і в Україні зробили таку мережу, і ось ви зараз зробили вже в Польщі. Да. Яка різниця в цьому, яка виникає там складність? Там в Польше, к сожалению, очень сложно с ментальностью. То есть нас там не любят. Ну, это мы знаем. Да, и когда открывается бизнес, и они понимают, что это не польский, да, это украинский, и отношение немножко другое. И приходится больше времени потратить на то, чтобы донести, почему теперь они должны прийти в нашу оптику, а не в ту оптику, в которой они там 20 или 30 лет обслуживались. И какие аргументы, например, у вас? Чему? Ну, сейчас мы работаем на наших граждан, большинство, но в любом случае мы берем сервисом, мы берем новизной, мы берем красотой, мы берем выкладкой, то есть мы берем подходом. Угу. Там в Европе более такой консервативный подход, и как было 30 лет назад, ну и нормально, зачем его менять? Все же хорошо, все круто. И когда мы открылись, то есть такая новая вертка, и многим интересно. Тобто, як можу зрозуміти, що ви намагаєтеся донести нам, усім глядачам, що бізнес – це річ доступна. Да. Ну, тобто, що це можуть бути від студентів там, до пенсіонерів, або ну, просто будь-яка людина, яка може просто бути інвестором, вкластися і отримати можливість. Да, готов ли просто інвестор ризикувати? Це ага. В будь-якому випадку ризик. Люба інвестиція – це ризик. И нужно понимать, многие когда раньше все инвестиции, ну и сейчас, наверное, там большое процентное соотношение, инвестируют в недвижимость, потому что у них есть гарантия того, что они купили квартиру там или помещение, и у них есть гарантия своих финансов. Але не факт, что они отримают в современном свете. Да, а когда люди, то есть это частный инвестор, в основном как есть ребенок, нужно купить квартиру, да, давай купим там сыну квартиру, посадим квартирантов за 10 лет, накупим эту квартиру, и все будет хорошо, и деньги вернем, и сыну квартира останется. Но они же не понимают, что сколько им придется еще геморроя там съесть, ремонты. Да, пройти, потому что пока хороших квартирантов найти, не факт, что мы их найдем. Потом после каждого квартиранта необходимо будет делать ремонт. То есть это такой процесс, который никто не учитывает. Они просто видят квартира, там 40 тысяч и вперед. А когда они это все делают, они понимают, зачем я даже с этим связывался. В банке процент тоже не слишком большой, и опять-таки гарантии в наше время много тоже никто не даст. Поэтому тут тоже такая двоякая ситуация. Человек должен понимать, и рискует, каждый риск оправдан. Да, возможно, будет минус, возможно, будет плюс, но это риск. Знаєте, як часто кажуть в народі, бізнесменами народжуються. От що ви кажете, що ви скажете на цю фразу? Це так чи ні? Я думаю, що в якійсь частині, можливо, да, але в будь-якому випадку ми самі себе
строим, да, и сами строим свою жизнь. То есть, вот, например, я вышел в Европу, меня же никто не заставлял, мне не говорили, то бишь, я пошел сам, это была идея, то есть я хотел попробовать, как бизнес построить в Европе, потому что я вижу, что мы открылись в Польше все будет хорошо, промасштабируемся в Польше, дальше пойдем в другие страны. Не факт, что нам повезет, не факт, что в Польше нам повезет, пока мы работаем хорошо, но сейчас пойдут праздники, опять-таки, ужесточение карантина, и будем понимать, как мы будем выживать. Но в любом случае, это интерес, это классно, это круто, это такой опыт, и я думаю, что это личный рост. А если сидеть на всем готовом, все, ну, есть бизнес, есть финансы, все круто, все классно, но это такой период стагнации, который, к сожалению, приводит или вверх, или вниз. А куди можна звернутися, і вдруг захочеш відкрити ось так само франшизу, стати вашим партнером, наприклад? І... Є сайт opticafirst.com, і зараз ми поміняли домен opticafirst.ua, і там є розділ інвестування. І можна і, тобто ви пишете просто собі? Да, просто ставити заявку, є інвестотдел, він зв'яжеться, повністю відповість на всі питання, дасть договори, дасть презентацію, і все буде нормально. Тут ще такий момент, тобто, що ми розуміємо, що це можна цю інформацію знайти на сайті, але, знаєте, можливо, так тезисно, щоб ми зараз на завершення інтерв'ю прогналися по цих питаннях. Тобто людина має бути повнолітня, як ми розуміємо, правильно? Так, звісно. У неї має бути, можливо, якийсь там ФОП чи ні, ось тут ці моменти? ФОП відкриваємо під магазин, тому що це гарантія інвестора, це інвестор-магазин. І, виходить, ми відкриваємо все на інвестора, і інвестор працює на своєму магазині. Управляюча компанія консультує інвестора, як їм управляти. В будь-якому випадку, це має бути совершеннолетній, на нього відкривається ФОП, і повністю на нього все оформляється. То есть, і це круто, тому що на сьогоднішній день працює в сети більше 1500 людей. И мы даем рабочие места. И вот сейчас в Польшу в качестве эксперимента приехало два сотрудника жить. И они обучают персонал там. То есть у нас есть польскоязычные, украиноязычные люди, которые там занимаются персонал, который работает. И мы обучаем уже людей там. А вы персонал берете в Польше поляков или украинцев? Наших берем и поляков берем. Да? Да. Вот, и мы сидим все интервью, и я не могу не задать это запитание. Інколи вы говорите до Ангелины, але око дивиться на меня. Тату на руках. Что означает? Да, здесь в большей степени это личные тату, которые должны заряжать самого меня, да, там за самого себя. И это тату сила энергии и сила света, я ее так называю. То бишь по спирали прогоняется свет, я забираю вашу энергию, забираю себе и раздаю ее остальным. Так, але ж не забирайте, будь ласка. Я відкладу поки що далі. Це ближче біля тебе, так. Поэтому я и называю сила энергии, которая меня заряжает. То есть это такой мой очаг света. А друга? Это они вместе. А, раз, да. Хочеш, і твій теж забирай. І моє так само, на жаль, да. Ви знаєте, ми вам хочемо подякувати, тому що інколи питання бізнесу, як ми говорили, мабуть, це має бути людина народжена. Проте людина, якщо хоче, то вона зможе знайти таку можливість, наприклад, у вас. Нагадаємо ще раз сайт. OpticaFirst.ua. OpticaFirst.ua. Переходимо туди, дізнаємося, як стати партнерами, як стати все ж таки друзями компанії і спробувати започаткувати свою справу. А ми нагадаємо, що у нас в гостях був Вадим Щічко. Ще раз дякуємо вам. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, вас здивували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно просто підписатися, поставити ось таку вподобайку, натиснути дзвіночок і завжди залишатися з нами.